Майже 2 мільйони гривень міська рада Мукачева виділила на лікування містян у Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. За ці гроші міський бюджет оплачує послуги з надання медичної допомоги мукачевцям. Цьогоріч у інституті медичну допомогу вже отримали 13 жителів міста на загальну суму майже 800 тисяч гривень. Також на сесійному засіданні депутати внесли зміни до програми безоплатного та пільгового відпуску ліків у разі амбулаторного лікування певних груп населення. Зміни до програми вносяться в зв'язку з збільшенням також обсягів фінансування, а саме забезпечення пільговими рецептами всіх категорій населення, які підлягають постанові 1303, збільшення обсягів фінансування для забезпечення ліками онкохворих, ветеранів війни, учасників АТО та також придбання слухових апаратів. Своїм рішенням депутати і внесли певні зміни до міського бюджету. Збільшити обсяги дохідної та видаткової частини міського бюджету за рахунок коштів медичної субвенції 314 тисяч для відшкодування вартості препаратів інсуліну та 108 тисяч гривень видатки пов'язані з медичним обслуговуванням внутрішньопереміщених осіб для оплати праці з нарахуваннями. Також пропонується зменшити видатки капітального характеру, як кошти, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 11,4 мільйонів гривень. Розподілять ці кошти на забезпечення видатками споживання установ, що фінансуються з бюджету. На оплату праці з нарахуванням працівникам галузі бюджетної сфери близько 4 мільйонів гривень, на реалізацію програми медичного обслуговування населення державні установи інститут імені Амосова 1 мільйон 200 гривень, на реалізацію програми безоплатного пільгового відпуску лікарських засобів близько 800 тисяч гривень, на реалізацію програми додаткового соціального медичного захисту мукачевців 1 мільйон гривень, на реалізацію програми благоустрою міста 4,5 мільйона гривень та на реалізацію програми реформування та підтримки водопровідно-каналізаційного господарства 1 мільйон гривень. Також на сесійному засіданні депутати прийняли рішення перейменувати вулицю Олекси Борканюка на вулицю Золота Намички. Розглянули і низку земельних питань. З'явились пропозиції переглянути ціну на земельні ділянки, які передаються у приватну власність, шляхом викупу. На думку деяких депутатів, окремі ділянки продають за цінами нижчими за ринкові. В одному випадку різниця між експертною нормативно-грошовою – 1 мільйон гривень, у другому випадку – 10 тисяч гривень. По деяким земельним ділянкам ціни йдуть надто занижені. І в результаті цього бюджет не дотримує коштів. Експерт, він замовляється покупцем землі, фактично оплачується ним. І, ну, звичайно, експерт працює відповідно своєї ліцензії, має працювати відповідно закону, але знаємо, що в переважній більшості він тяжіє до замовника, хто замовляв здійснювати цю експертну оцінку. Всього під час сесійного засідання депутати розглянули більше 30 питань порядку денного. Вже на наступному черговому засіданні міські обранці планують затверджувати бюджет на наступний рік.